ДТП за участі одразу трьох транспортних засобів. Напередодні у Черкасах зіткнулися автівки «Ланос» і «Шевроле». Аварія трапилася на перехресті вулиць Юрія Іллінка та бульвару Шевченка. Водій «Шевроле» порушив правила дорожнього руху. Виїхав на перехрестя на заборонений сигнал світлофора, через що і сталося зіткнення. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції області. Тим часом, під час очікування прибуття патрульних, водій тутешньої маршрутки намагався об'їхати місце ДТП та не обрав необхідної дистанції. У результаті скоїв ще одне зіткнення із автомобілем «Ланос». У подальшому полісмени склали ще один протокол і на кермувальника громадського транспорту за статтею «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів». Унаслідок дорожньої пригоди ніхто не постраждав.